2 лютого відзначили 4-ту річницю загибелі музиканта Андрія Кузьменка у жахливій дорожній аварії на Дніпропетровщині. За 2 дні на сайті місцевих петицій з'явилася ініціатива назвати одну з вулиць Дніпра на честь Скрябіна. Автор петиції Євген Поляруш розповідає, ідея виникла ще півроку тому, коли бачилися зі Світланою Бабійчук, дружиною Кузьми. Вона мені сказала, що, розумієте, я тільки... Пройшло майже там 4 роки, 3,5. Я тільки розпочала жити нормально. Я 3 роки я не розуміла, що відбувається. Вона мені сказала, що мені дуже приємно, коли люди пам'ятають його пісні, пам'ятають його творчість. Ідею з назвою вулиці Світлана підтримала. За 2 дні під петицією вже мали 45 підписів з 1000 необхідних. Євген зазначає, у деяких відвідувачів сайту виникають технічні помилки під час реєстрації. Проте ми залишили свій підпис без проблем. Він справжній патріот, він любив Україну. Він не був там яким запроданцем та таке інше, як деякі наші артисти. Якщо громада підтримає це, да, це буде такий, от, по-перше, родичам Андрія, мамі Андрія буде дуже приємно. От, повірте мені, я це точно знаю. Ми запитали у перехожих, чи потрібна вулиця Кузьми Скрябіна у Дніпрі. Хочуть, щоб у Дніпрі була вулиця Скрябіна. Як вам ця ідея? Я думаю, дуже хороша ідея. Так що такий хороший і співак, і як людина була хороша. Я інтересуюся дуже українською піснею і самими співаками, і дуже всіх знаю. Так що я дуже согласна. Дітель хороший був музикант, а так, щоб нужна вона чи не нужна, це... Якщо буде, нічого плохого, я плохого в цьому не бачу. Вулиця Скрябіна, хочеш? Так, да, обов'язково, так. Да. То, що... Думав, то і говорив. І говорив правильно. Ну, якось все одно, як буде вулиця. Я вважаю, що пам'яті його то треба там, де він народився, на його батьківщині. А то, що він загинув, ну, це трагедія для всіх українців і молоді. Ну, хороша людина, буде непогано. А яку замінити? Ну, ще не вирішили. А, ще не вирішили, так. Да? Я підтримую. Георгій Марков, Олександр Верніґоров. Новини 9 каналу.